Это базово. Это базово. Да плюс центр, чуете? Да плюс центр? Да. Да. Ваня. Карауль. Давайте робимо, що ми маємо казати, що. А ви рагулі, блядь. Плюс, а, я не знаю, да, а що ви таке робите, чуєте? Є мідл, гриби, гриби сюди. Гриби, блядь. Два гриби. Вони флежі, я нема. Вот. Понди. Ой, борщ, блядь, на гусь. Ой, борщ, блядь, борщ на гусь. Ой, красава. Минус два на дна. Ставлю на зир. Мавро, спи. Ехала чи не? Що тип ми розпишемо? Пару дивіться. Ні, потім нас розпишемо сладжок. Дину дивись. Чекаємо, чекаємо, найдуть самі. Дел тип. Йопою, тільки цю красиву. Дел, дел тип проходить. Чотири. На нахуй! Тільки що?